Ти на каналі Alternative View. Зараз я, Василь, фармбой, покажу, як я їжджу на цьому маленькому тракторі, як я дискую в Америці. Тут буде 470 акрів, це приблизно 230 гектарів. Поїхали! Зараз зроблю другий сезон про роботу в Америці. Назвав я це як цю серію відосів Farm Boy, типу фермер. Значить, зараз я дискую. Переїхав я в Саус-Дакоту 2 місяці в 17-му році попрацював. Зараз 18-й рік, весна. Зараз я дискую. Там от мій диск, два ряда дисків, ззаді ролер, який зглажує землю, як мені пояснив мені бос. Дискують вони раз у 8, у 10 років. Взагалі, як видно, вони не орають кожного року. Дискують для того, щоб вирівняти поле, тому що і комбайн їздить, і спреєр їздить, і грейнкарт їздить, і фури їздять. Тому от зараз я дискую. Ну що тут? Тут нічого такого тяжкого немає. Наприклад, ось у мене є монітор. Тут встановлено автокерування. Я ось нажимаю цю кнопочку «Авто», під'їжджаю на лінію, нажимаю кнопочку і погнали. І я не рулюю. Якщо я трону руля, то воно зіб'ється, потрібно знову кнопку нажимати. Потім ось цією кнопкою я нажимаю диски, в землю їх вставляю і дискую. Коли я роблю різкий поворот, мені потрібно диски виняти, тому що я їх можу crack, damage, поламати або викривити. Тому я їх на повороті повертаю. Ну тут, в принципі, нічого такого немає. І треба тримати швидкість від 10 до 12 миль. Так дискується найкраще. Бо якщо менше, погано розрівнює. Якщо швидше, то земля дуже вилітає, теж не дуже гарно розрівнюється. В общем, отака двіжуха. Зараз будемо повертати, буде видно, як я повертаю. Я ось нажиматиму буду цю кнопочку, коли під'їду ось до краю. Нажимаю цю кнопочку зараз. Оп, закінчив трошки в цю сторону, а тепер в цю сторону. Опа. І поїхали. В'їжджаємо близько до тієї лінії, яку я закінчив. Нажимаємо автостірінг, нажимаємо диски. Диски вставляються в землю. І поїхали. В принципі, отаке дискування. Нічого тяжкого тут немає. Лише потрібно знати, що це раді вирівнювання, тобто якщо десь щось пропустив, то нічого страшного. Я тут раді того, щоб вирівняти ці всякі борозни, бо, наприклад, якщо було волого і спрей проїхав, він залишив такі треки. Оця штука, як я їжджу туди-сюди, ну, ці лінії, в Америці це називається PES. То я, наприклад, як ще англійською не зовсім володів, я робив собі такі якби легенькі порівняння на слова. Я тоді їх краще запам'ятовував. Наприклад, PES, воно дуже похоже з нашим словом на пас. Ну, щось типу того, пас на пас. Отак я, наприклад, це слово запам'ятав. Тобто, хороший advice, хороша порада. Якщо хочете якісь слова нові вчити, якісь робіть собі порівняння. Декілька слів про трактор. Трактор зручний, комфортний. Значить, же ж, як казав, автокерування є. Тут я можу вибирати, здвигати вліво або вправо, або виставити лінію собі заново. Передачу я вже привстановлено в мене. Я нажимаю цю кнопку F1 і ось цим роликом можу регулювати свою скорість. Цим можу скидати свій газ, додавати, додавати. Ось тут у мене є кондиціонер. Ось тут є в мене музичка, наприклад. Музичка.
До речі, брателла мій перший раз в житті стриг і так зробив мені козацьку зачіску, від якої, в принципі, я в заході, мені подобається такий стиль. Значить, що ще про трактор? Оце все називається, це все для гідравліки. Оце все зараз працює. Оці дві включені, це щоб крила дисків ходили вільно. Оце включений зараз ролер ззаду, той, що вирівнює в кінці, а це диски. Трактор вже такий старенький, John Deere. Це по американським міркам він старенький, йому років так 4-5. А в Україні це був новіший трактор, новіший із новіших. І в принципі дуже кайфує ця система автокерування. Я думаю, якби сказати якомусь чоловіку в Україні, який відпрацював років 20-30 ще на тих старих тракторах, що є якась, що буде така система, яка що буде керувати, він би не повірив би взагалі такому диву. Да? Це я зараз думаю, що вже є таке, що робот керує, комп'ютер керує трактором, що і людина не потрібна. І таке по-любому в майбутньому буде. Це геть 100%, тому що, ну, в принципі, я тут якби для того, щоб тільки слідкувати і розвернутися. Скоро введуть таку технологію, щоб трактор сам розвертався і ще якийсь комп'ютер, який слідкує за цими всіма комп'ютерами. Ну, якось так. Працюємо далі. І, коротше, живу я в маленькому містечку, тут 1500 населення. І всі такі привітні, всі такі хопа, махають рукою, коли ти їдеш, здоровкаються з тобою. І я коли приїжджав додому на вихідні, на канікули, ну, якби, коли сезон закінчився, я приїжджав на зиму, на 4 місяці. О, я приїжджаю, тільки приїхав, зразу там хопа-хопа їду по своїм рідним місцям. Звичка така, хоп, руку піднімаю, здоровкаються. А зі мною близько моя людина сиділа і каже, не махай, а то подумають, що ми дебіли, а, дурачки. А тут всі дружні, інколи якось таке припіднесене, такий припіднесений настрій, що здається, немов такий Little Paradise, немов маленьке таке якийсь рай. Всі такі дружні, привітні, всі посміхаються. Ось братан як приїхав на ферму і дуже дико йому було, ми заходимо в якийсь ресторан чи ще щось, люди посміхаються, двері тримають. Так що у нас такі всі похмурі, такий якийсь лайфстайл такий у нас не дуже конкретний, не дуже позитивний. А тут, коротше, кайфово, от якось люди так більш-менш себе добре відчувають. Я зараз слідкую якраз за дисками, їду, дивлюся, щоб там ніяких камінців не було. Це радіо. Теж дуже зручно, не треба це мобілку, там поки наклазиш, поки подзвониш, хоп, кнопочку нажав і вже можна поспілкуватися. І, в общем, вже ж 1500 населення туди. Тут є лікарня, пожежна станція, три магазини, де можна карткою розплатитись. Ну, типу такі, як маленькі сільпо або АТПшки. Потім є два бари, два ресторани, магазин по автозапчастях, магазин по там, сільськогосподарській техніці, John Deere, здоровенний магазин. Потім будівельний магазин. Тобто на 1500 тут така інфраструктура конкретна. Все працює налажено, як механізм, як часики, дві заправки. В общем, крутяк, комфорт, комфорт і комфорт. І отак от, ще я планую записати в другому сезоні моїх відосів Farmboy, під назвою Farmboy. Я хочу записати, більше розказати про комбайнування, потім я ще буду, мене научать на спреєрі і на сідері.
І ще я хочу більше розказати про фури, як ми на елеватор заїжджаємо. А потім про Harvest, як ми що куди робимо, що куди заїжджаємо. Тому якщо цікаво, підписуйся, цікаво подивитись, як тут люди живуть, яка в них техніка. Хай хвилі життя, бувай! I run away.